Доброго дня. А ви не знаєте, де Zeta Group? Ага. А що треба? Та мені зірочку на ровера треба. А побільше немає? О, це як треба. Насолоджуйся. А ну йди звідси, спекулянт проклятий. А деталі ви можете замовити на нашому сайті. Усім привіт, наші любі підписники Zeta Group. Сьогодні маємо бажання розповісти вам про одне наше цікаве замовлення. Цього разу в нас вали щеплення до сільгосптехніки Sampo. Тож, любі мої, сідайте зручніше та налаштовуйтесь на чергову серію виробництва Zeta Group. Вали двох видів – великі та маленькі. Як завжди, ми почали все з розробки креслення та видання металу до різання на стрічкопилі. Сам вал складається з двох частин – самого валу та фланцю, які згодом зварюються. Спочатку ми проточили обидва вали попередньо, для того, щоб далі мати змогу їх зварити. Та у цій же операції нарізали різьбу. Паралельно ми проточували фланці, теж попередньо. Адже після зварювання треба буде проточити їх остаточно, щоб осьове биття було мінімальним. Ще трошки про ці вали. Вони працюють у двигуні зернозбирального комбайну та передають обертання через 7-струмковий шкіф на жниварку, яка вже безпосередньо збирає зерно та воно потрапляє у бункер. Далі на фланцях за допомогою фрезерного верстата ми зробили отвори, а на маленькому фланці ще й нарізали різьбу. Після всіх маніпуляцій наші частини готові до зварювання, тож ми плавно переходимо до зварювального цеху, де можна споглядати за прекрасним. На відео зварювання можна побачити масивне устаткування. Це кондуктор для надійної фіксації та дотримання осьових розмірів задля мінімальних відхилень у процесі зварювання.
Отже, наші деталі вже мають готовий вигляд, але це ще не все. Після зварювання їх необхідно проточити в чистову. Як я і казав раніше, зварювання може потягнути деталь та мати значно велике биття відносно осі наших двох видів деталі. Після цього треба якісно заслюсарити всі гострі кромки та придати яскравий вигляд нашим валам, бо наше гасло – якість в деталях. Але і це ще не все. Після чистового проточування наші вали йдуть на фрезерну операцію для того, щоб зробити шпонку для надійної фіксації семиструмкового шківа. А ось так вже виглядає наша шпонка у готовому вигляді. Вона вже дороблена повністю та може закріпити на собі шкіф для того, щоб передати обертання на жниварку. Ось таке цікаве відео вийшло у нас на цей раз. Сподіваємось, вам дуже сподобалось. Та як завжди, чекаємо на ваші лайки, коментарі та підписки. Та не забувайте, ми ваші Зета-групи.